Попри затори по обидва боки моста через річку Уж на околиці Перечина через ремонтні роботи, водії не скаржаться, адже його відновлення довгоочікуване. Дуже добре, ми раді, що ремонтується, ми дуже раді, що зробився той перший менший міст. І чекаємо, що той міст доробиться. Звичайно, менше заторів, тому що автомобілів багато, і одна полоса, дуже великі були затори, але тепер трошки вже менше, ситуація покращиться. Ми дуже раді, що робиться, і чекаємо, що до Нового року, думаємо, зробиться. Дуже прекрасно. Да, дякуємо. Я думаю, що буде краще, як було, однозначно. Фактично, ви самі бачите, в якому стані зараз полотно дорожнє, і я надіюся, що буде намного ліпше. Нагадаємо, ремонт моста стартував у минулому році, але закінчився 24 лютого. Попри воєнний стан, активізувалися ремонтні роботи на початку листопада. На даний момент зараз проводиться влаштування арматурної сітки на прольот. Сьогодні плануємо зробити цю сітку і половину цієї сітки, і в понеділок приймаємо бетон. І продовжуємо далі бити, розбивати старе полотно і ставити асфальт. На якому етапі наразі, доповідає підрядник, що виконує замовлення служби автомобільних доріг краю. Зараз друга половина моста ведеться армування і бетонування монолітної плити, накладної монолітної плити. Паралельно прикладаються водоотводи і з понеділка будемо планувати консолі тротуарів, щоб воно йшло поетапно. Монолітна плита, водовідведення, консолі тротуарів, ну і будемо двигатися так, щоб до кінця року зробити ще гідроізоляцію, накрити асфальтом. Очільник підрядної організації жартома каже, будемо просити у Бога хорошої погоди, аби закінчити цьогоріч ремонт, адже залежить наразі тільки від матінки природи.